Будівля монастиря Бенедиктинок та сусідні монастирські приміщення є однією з найцікавіших архітектурних пам'яток міста. Жіночий монастир ордену Бенедиктинок у Львові було засновано у 1593 році. Будівництво костелу розпочалося через 4 роки Павлом Римлянином. Монастирський будинок цікаво прикрашений кам'яними скульптурами 17-го сторіччя школи Пінзеля. Зараз тут відновив свою діяльність жіночий монастир. Діє музичне богословське училище та садок для дітей. Перекази та легенди твердять, що церква Іоанна Хрестителя була побудована спеціально для дружини князя Лева, угорської принцеси Констанції. За останньою реставрацією під фундаментами церкви були знайдені рештки поховань княжої доби. Наприкінці 19 століття архітектор Захаревич перебудував храм у псевдо-романському стилі. У ніші розміщено рельєфне зображення принцеси Констанції. Ще одна пам'ятка княжої доби. Церква Святого Миколая є найстаршою із збережених у Львові. Її фундаменти сягають 13 століття. Грубі мури та невеликі вікна вказують на оборонний характер споруди. За деякими даними, храм зводився як родинна усипальниця галицьких князів. Тривалий час він був головним духовним осередком львівських русинів. Ним опікувався особисто князь Лев. На жаль, від давніх розписів до нашого часу нічого не залишилося. Сучасні виконані всередині ХХ століття. Історія виникнення церкви Святого Онуфрія залишається таємницею. Однак припускають, що дерев'яний храм на цьому місці існував принаймні від 14 століття. Близько 1550 року князь Костянтин Острозький звів кам'яну церкву. Її кілька разів перебудовували, але найбільших змін вона зазнала після реконструкції 1680 року. Над її покращенням працювали Кульчицький та Трешер. 1902 року за проєктом архітектора Едгара Ковача будівничий Іван Левинський спорудив у церкві північну наву. У сучасному інтер'єрі зберігся іконостас початку ХХ століття. Більшість ікон до нього виконав маляр Іван Сусенко. Thank you.
На території монастиря до наших днів дійшов монастирський будинок із дзвіницею та оборонні мури з бійницями. Від 1616 року в обителі діяла друкарня. При монастирі є кладовище, де поховано багато знаних братчиків, серед них друкар Іван Федоров. В монастирі існував шпиталь, а радше притулок для старих і немічних людей. І навіть діяла своя профспілка жебраків, головним завданням якої було збір коштів на утримання самого притулку. Після відновлення діяльності монастиря друкарня отців Василіан Місіонер продовжує славні традиції видавничого минулого. Храм Святої Параскеви знаходиться вже в далекому передмісті Львова. Раніше він гуртував навколо себе громаду місцевих русинів. Найбільше враження справляє величезний іконостас початку 17 століття, який небезпідставно вважають найгарнішим у Галичині. Пишна позолота вдало гармонує з високого класу сакральним малярством. На жаль, його авторство на сьогодні остаточно не встановлено. Церква Святої Параскеви збудована за підтримки молдавського воєводи Василя Лупу, про що свідчить пам'ятна таблиця та герби Молдавії. В минулому костел Святого Мартіна перетворено на протестантську церкву. Після духовного насичення час задовольнити і фізичний голод у мальовничому куточку. Thank you.
трохи відпочивши, починаємо штурм високого замку. Його будівництво розпочав у 1360 році король Казимир Великий поряд з місцем, де стояв князівський замок. Саме там, за міцним дерев'яним частоколом, зберігалися скарбниця, арсенал та найважливіші документи. Сьогодні на горі Високий замок на висоті 413 метрів над рівнем моря лишився тільки малий фрагмент оборонної стіни, що нагадує про буремні часи минулого. Оспівуючи Львів, польський поет Клянович писав про Високий замок, що його вежі впираються в небо, а підвали спускаються до пекла. Однак сам замок, попри добре розташування, не мав талану. У 1648 році козаки Максима Кривоноса, а у 1704 році шведи так поніщили будівлю, що наприкінці 18 століття австрійська влада наказала цілковито розібрати рештки фундаментів. Костел 18 століття побудований коштом кашталяна Кракова Якубом Себеським. Від оборонних споруд міста залишилася порохова вежа. Вежі колишнього костелу кармелітів босих видно навіть з площі Ринок. Він був заснований у 1634 році. Саме на кармелітів історія покладає відповідальність за те, що через хвіртку в мурах біля королівського арсеналу, на яку вони випросили дозвіл у міської ради, війська шведського короля Карла XII вдерлися до Львова. Оздоблення костелу в першій половині 18 століття виконали Педретті та Мазуркевич. Thank you.
Костел Бернардинського монастиря нині є греко-католицькою церквою Святого Андрія. Храм прикрашають розписи Бенедикта Мазуркевича. Сімнадцять дивовижних дерев'яних вівтарів виконані мастерами Годдером та Кученрайтером. Перший костел на цьому місці був побудований у середині 15 століття. Її архітектором був чернець Бернард Авелідес. У 17 столітті костел перебудували Павло Римлянин та Амвросій Прихильний. Перед походом польських військ на Москву в цьому храмі був освячений шлюб Григорія Отреп'єва, відомого як Лжедмитрій, з Мариною Мнішек. Інтер'єри Бернардинського костюма. Thank you.
неповторна, загадково-містична кав'ярня «Золотий дукат». З цим будинком та кав'ярнею пов'язана романтична легенда про пригоди, шляхетну вродливу дівчину Юзефу та історію винаходу львівської кави. Фірмовий напій закладу має інтригуючу назву – «Поцілунок привида». До його складу входять натуральна кава, вершки, кориця, чорнослив та шоколад.